для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон, ми починаємо денний випуск новин. Отже, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сьогодні розпочав робочу поїздку до Миколаївської області. Зранку прем'єр-міністр оглянув автономну котельню на альтернативному паливі міської дитячої лікарні номер 2. Після глава уряду провів селекторну нараду з питань підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства, об'єктів соціальної сфери та інфраструктури до осінньо-зимового періоду 2017-2018 року та забезпечення його сталого проходження. Надважливе питання підготовки до нового опалювального сезону, яке залежить від того, наскільки на місцях організовані роботи. Хочу підкреслити, що надзвичайно є важливим підготувати комплекс вчасно, і щоб люди відчували в своїх оселях і затишок, і тепло, і безперебійність постачання всіх послуг. В тому числі ми маємо забезпечити ритмічну роботу всіх видів транспорту, утримання мережі доріг, соціальної сфери. На продовження випуску зведення зони проведення антитерористичної операції обстановка в районі АТО продовжує загострюватися. Російсько-окупаційні груповання від застосування гранатометів та стрілецької зброї все частіше переходять до важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, на Приморському напрямку з 18-ї години і майже до опівночі бойовики обстрілювали з мінометів, гранатометів та озброєння БМП наші опорні пункти неподалік Старогнатівки. Крім того, в ході цього протистояння противник застосовував танк та випустив щонайменше 16 артилерійських снарядів калібру 152 мм. В результаті цих обстрілів один наш військовий отримав поранення. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 35 разів порушили перемир'я. Один український захисник загинув, четверо отримали поранення. АТО «Байки» – нова книга двох українських авторів, заснована на реальних подіях, історіях військових, волонтерів та медиків. Проте видання серії потребує фінансової підтримки усіх громадян, небайдужих до збереження сучасної історії у новій українській прозі. АТО «Байки» – перша книга двох українських авторів – дитячого письменника Микити Кашницького та громадського діяча Володимира Бульби. Мета проєкту – дати можливість кожному бійцю чи волонтеру розповісти свою історію про війну на Сході. АТО «Байки» ми бачимо як серію книжок з сотнями реальних правдивих історій, написаних так, щоб читачу неможливо було від них відірватися. Перша книга «АТО «Байок»» вже вийшла, отримала хорошу критику і гарні відгуки читачів. Літературно-художніх видань такого формату в Україні немає. Ілюстрації зробив всесвітньо відомий митець, що збирає та розвиває козацькі традиції – Руслан Найда. Книга мені, як бібліотекарю, ще цікава тим, що її пишуть у тандемі два добровольця, волонтери, і один з них – дитячий письменник. Кожна книжка, вона не буде зайва, вона потрібна нашим читачам зараз і потім майбутнім поколінням. Тому що це реальні історії, реальні спогади. Байки написані з іронією, гумором та часом сарказмом. Для тих, хто хоче підтримати видання, розробили навіть систему винагород. На електронній платформі громадського фінансування «На старті» підтримати наступну серію книги можна будь-якою сумою. До того, щоб брати бонус – від авторського підпису до частини тиражу. Так, війна – це трагізм і смерть. Але разом з тим це шалений драйв і гордість людей, захищаючих свою землю і своє майбутнє. Краще за все зрозуміти людей можна, дізнавшись, над чим вони сміються. А та байки буде легко читати, але після них буде важко дихати. Микита Кашницький планує презентувати АТО «Байки» миколаївцям вже у вересні. Ганна Бадіна, Наталя Забезнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І про ще одну війну далі. Саме сьогодні, 17 серпня 1941 року, нацистські війська увійшли в Миколаїв, оскільки суднобудівне місто було важливим стратегічним центром. Захоплювали впевнено та обережно. Про спогади очевидців та як саме відбувалась окупація Миколаєва, дивіться в наступному сюжеті. Бойові дії на території Миколаївщини розпочались наприкінці липня 1941 року. На обласний центр ворог наступав з усіх боків, поступово захопивши Первомайськ, Вознесенськ та Баштанку. Миколаївці ж усіма силами намагались боронити рідне місто.
У Миколаївські військкомати надійшло близько 3,5 тисячі заявок добровольців. А станом на 21 липня кількість цих заявок складала близько 70 тисяч 454 чоловіки. З них було сформовано 2 ополчені дивізії та 33 винищувальні батальйони. Стійко і мужньо захищали наше місто Миколая війська 18-ї 9-ї армії Південного фронту. Миколаїв здригався від авіаударів, а війська противника переважали кількістю. Стало вочевидь, місто вже не врятувати. Тому останні сили тодішня влада направила на евакуацію працівників суднобудівних заводів, вивезення стратегічних ресурсів та виведення військ. Покинути рідне місто разом із батьками довелось і Едуарду Куценко. Саме його родина встигла евакуюватися останніми, фактично 17 серпня. І над нами так літали низько самоліти, фашистські крести на крилях, і бомбили завод, Чорноморський судостроїтельний завод. Очень здорово бомбили. Потім я слышал, ну що, ребенку 4 годика, мене ж нікуди ж не відпускали возле себе, я просто во дворі бігав і все це видел. Батько Едуарда Васильовича у далекому 41-му працював на суднобудівному заводі. Евакуювалися вони раптово, без пояснень, під супровід ворожих авіаударів та кулеметних черг. Дитячий жах та розгубленість закарбувались у пам'яті чоловіка надовго. Відтак з'явились поетичні рядки. От фашистів їдемо, а куди не знаємо. А война все ближе, поезд догоняет. Было это в полдень. Паровоз протяжно стал гудеть, тревожно. Помню, очень помню, забыть то невозможно. Где-то в Сталинграде немцы нас догнали, эшелон с детишками жестоко расстреляли. Надвечір 17 серпня 1941 року нацистські війська остаточно захопили Миколаїв. Вороги швидко встановили свої порядки, перейменували вулиці, ввели комендантську годину та звели шибеницю для бунтівників. Починаючи з 1942 року в нашому місті Миколаїв, в биту починають навіть ходити німецькі гроші, починають діяти німецькі театри, готелі, ресторани. З друку навіть починає виходити німецька газета. Майже 3 роки страждань від окупації. Незважаючи на нацистські свавілля, партизанський рух не припиняв діяльність. І 28 березня 1944 року сили 3-го Українського фронту за підтримки миколаївців звільнили місто. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу Сергій Коваленко обурений тим, що його дітлахам не видають путівки до оздоровчого табору. Чому так сталося, з'ясовували наші журналісти. У родині Коваленків 12 дітей, 6 з них прийомні. Всі вони мешкають у дитячому будинку сімейного типу «Шалом». Ми вже 10 років, 11 років з дітьми і сиротами займаємося. 11 років нас пишуть в газетах, 11 років нас в першу чергу в сім'ю. Марк поет, діти танцюють, класні ребята. Діти родини Коваленків щороку влітку відпочивають у дитячому оздоровчому таборі, а батьки, як то кажуть, відпочивають від своїх вихованців. Але цього року вийшло інакше. І в августі місяці, завжди, коли вони виїжджають, ми з жіною могли б немножко відпочити. І зараз вони нам говорять, що путівок вам не положено, так як ви вже були в Артекі в февралі місяці. Сім'ї Коваленків відмовлено у поїздці до оздоровчого табору, адже такі послуги надавалися вже у лютому місяці. Начальник служби у справах дітей наголошує, що згідно з постановою Кабінету міністрів, вихованці можуть поїхати на відпочинок до оздоровчого табору державним коштом або ж з місцевого бюджету лише один раз на календарний рік. В цьому році, в 2017 році, у лютому місяці, він всі діти, які виховуються зараз у дитячому будинку сімейного типу Коваленків, були оздоровлені в Артекі. Якби вони були оздоровлені десь в кінці року, 2016 року, то вони б мали право і оздоровлюватися і в цьому році, 2017 році. Тому це є порушення постанови, це є бюджетні гроші.
Єдиним виходом для родини, наголошують співробітники служби у справах дітей, це поїхати до санаторно-курортного закладу, адже там вихованці зможуть також отримати послуги з оздоровлення та відпочинку. Анна Зінченко, Наталя Забазнова, Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І про заняття з йоги на березі Південного Бугу. Тренер з Індії завітав до Миколаєва, аби безкоштовно навчити містян духовним практикам. Гармонію здоров'я душі і тіла. Ось результат, якого прагнуть прихильники йоги. Йогою може займатися будь-хто, незалежно від статі та віку. Пані Тетяна звикла практикувати йогу у залі, проте на свіжому повітрі їй подобається більше. Жінці 71 рік, але завдяки заняттям відчуває себе молодшою. Для мене йога – це життя, тому що це мій позвоночник починає працювати, руки, ноги. І все тіло моє оживає. Заняття з йоги на березі річки влаштовують вранці, аби день був бадьором та ввечері, щоб розслабитися після трудового дня. Тренує усіх бажаючих вчитель йоги з Індії Сатья Пракаш. Чоловік з 8 років вивчав духовні практики у школі Гурукула, тому приїхав до Миколаєва, аби передати свої знання. Різні люди приходять сюди, починає з 20 років і до 60. Они занимаются достаточно хорошо, стараются. И мне очень нравится то, что эти люди так стараются. Выгибаемся в спине. Два. Вверх. И вниз. Організувала захід Алла Довгова, їй 24 роки. Любов до йоги передалась дівчині з малку від батька. З часом дитяче захоплення переросло у професійну діяльність. Дівчина запевняє, йога змінює світогляд та зміцнює здоров'я. Постепенно увлекалась цим все більше і більше і поняла, що це потрібно розповсюджувати вокруг, тому що другим людям це теж дуже допомагає. Я бачу, як змінюються люди вокруг мене, як і ті, хто займається йогою, так і люди, які вокруг мене, просто мої друзі, родственники, як вони теж змінюються, їх мировоззрення, і це, звісно, дуже впечатляє і вдохновляє. Заняття влаштовують двічі на день – зранку о 7.30 та ввечері о 18.30. На вихідних планують провести семінар, на якому Сатья Пракаш розповість про філософію йоги, правильне харчування та аюрведу. Також продемонструє різноманітні дихальні техніки, яких не знайти у книжках чи інтернеті. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які ми встигаємо розповісти на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них розповімо вже о 19:00. Лишайтеся з нами.